Незабаром відгримить концерт Тіма Білоруських. Молодий мінський репер здобув популярність у користувачів інтернету торік після треку, в якому він мокрий наскрізь до глибини душі. Іде до неї у мокрих кросах. Саме так називається ролик, який очолив топ-чарти і зібрав сотні тисяч переглядів на Ютуб. Концерт Тіми у Львові відбудеться 28 травня у нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Початок 20:00.